Школа номер 31 Кам'янського не знала ремонту понад чверть століття. Стіни відчужували сірим кольором, а до самого закладу важко було підійти через відсутність пішохідної доріжки. Тепер школа дочекалася оновлення і заграла яскравими фарбами. На 1 780 000 зробили фасад школи, пандус зробили, ступеньки зробили. І в такій школі дуже буде приємно вчитися дітям. У НВК «Гармонія» навчаються 325 учнів. Майже половина з них – з інвалідністю. Задля таких зараз створюють спеціалізовану майстерню, де вони зможуть соціалізуватися та проявити свої творчі здібності. Зараз в приміщенні триває ремонт. Уже придбали необхідні меблі та обладнання. Буде відкрити такий творчий гурток, де будуть займатися саме діти з інвалідністю. Тобто за вподобаннями, за нахилами. Тобто таке приміщення світло, в якому зараз робиться такий ремонт, буде приміщення, де діти зможуть приходити навіть на візках інвалідних. Діти будуть приходити і займатися з насолодою, показувати свої вподобання і вміння. А на базі дитсадка «Світлячок» створюють інклюзивний ресурсний центр «Світ дитинства», де зможуть займатися діти з особливими освітніми потребами. У школі номер 9 завершують капремонт їдальні. Сюди вже закупили нові меблі. У закладі відремонтували покрівлю, утеплили фасад, замінили понад сотню вікон. Також ремонт у розпалі у кінозалі музею історії міста. Тут міняють підлогу, освітлення та технічне оснащення. Такого фінансування, як в цьому календарному році і в минулому, заклади освіти ніколи не отримували. Були визначені першочергові завдання під час співбесід з керівниками закладів, які підлягали виконанню в цьому календарному році. І як результат, 28 мільйонів 818 тисяч на капітальні ремонти, більше 7 мільйонів на поточні ремонти і більше 3 мільйонів на встановлення енергозберігаючих вікон в закладах освіти та ремонт аварійних сходів, де були встановлені склоблоки в дошкільних навчальних закладах. Це лише частина об'єктів, де наразі ведуться ремонтні роботи. Із міського бюджету було виділено більше 40 мільйонів гривень на проведення текучих і капітальних ремонтів. Ми провели капітальний ремонт фасаду в 6 школах, в 7 школах ми капітально відремонтували криші, в 3 школах ми відремонтували спортзали, привели в порядок 8 інклюзивно-ресурсних кімнат. Також створюємо зараз новий інклюзивно-ресурсний центр Южного району на базі садика 29. В 5 учебних заведеннях ми повністю поміняли обладнання в столових. Завершити всі роботи планують до Дня міста Кам'янського – 14 вересня. Дар'я Пшенична, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».